19 грудня. Хто ж нас не знає цього сьогоднішнього свята? Святого Миколая Чудотворця Мирликійських. Мабуть, кожен з нас вже сьогодні заглядав під подушку, очікуючи якоїсь несподіванки за заступництвом Святого Миколая. Втім, потрібно сьогодні також згадати його житіє, яке свідчить про те, що Святий Миколай народився в другій половині 3 століття у місті Патрах в старовинній Ликії. Батько його Теофан і мати Нонна були ревними християнами, а його стрий також Миколай був єпископом Патар. Про молоді літа Святого Миколая знаємо мало, але відомо, що коли він вже був священником, то засяяв усім блиском чеснот, які, мабуть, виношував з дитинства. Коли єпископ Миколай поїхав до Єрусалиму поклонитися святим місцям, тоді єпархією управляв його небіж Миколай. Батьки після смерті залишили йому у спадщину великі статки, які він став ділити серед бідних і потребуючих. Сталося тоді, що один колись заможній, а тепер збіднілий мешканець Патар не міг видати своїх дочок, а мав їх аж 3. Не міг видати їх заміж, бо не надбав за життя приданого. Святий Миколай, довідавшись про це, вночі підкинув йому велику суму грошей із золотом. Коли той батько видав першу дочку, то якогось дня знайшов у вікні придане для другої, а потім і для третьої. Але тоді він підстеріг, що це святий Миколай. Потай приходить йому на поміч, і вістка про це поширилася по всіх околицях. Не було бідного, опущеного, загрузлого в боргах, якому б святий слуга Божий Миколай не прийшов на допомогу. Дорогі в Христі, брати та сестри, бачимо, як скромно і тихо ці діла милостині робив святий Миколай. Наслідуємо його в цьому і, можливо, сьогодні. Попробуємо так тихенько і милосердно помогти іншій людині. Чи можемо?